Центр соціально-психологічної реабілітації дітей розрахований на 50 підопічних. Вік вихованців цього комунального закладу коливається від 3 до 18 років. Для них тут створені всі умови для надання комплексної допомоги у соціальному, психологічному та медичному аспектах. Тому мешканці цієї маленької країни завжди під пильним наглядом вихователів і соціальних служб. Полюбляють тут організовувати всілякі творчі та спортивні заходи. І завжди вони проходять у веселій і невимушеній атмосфері. Яскравий приклад – святковий концерт «Дива у різдвяну ніч», який був підготовлений силами самих дітей. Діти завжди дуже готуються, дуже переживають, готовлять гарні концерти, виступи, номери. Звичайно ж, найголовніший подарунок для дітей – це гості. Діти завжди раді вітати своїх друзів, друзів, які приходять до них часто і регулярно. Серед таких гостей – народний депутат України Андрій Гальченко, який постійно опікується подібними закладами. Я дуже благодарен непосредственно преподавателям, які займаються з цими дітками і допомагають дітям, які знаходяться в тяжких життєвих умовах і, відповідно, роблять все для того, щоб дітки відновились. У програмі творчого вечора були співи, танці та хорові номери. І як завершальний акорд – театралізована вистава «Народження Христа». В свою чергу народний обранець прийшов не з порожніми руками, а з солодощами та фруктами. Я хочу поздравить не только детей из реабилитационного центра, а всех детей Кривого Рога с Рождеством Христовым. Пожелать им мирного неба над головой, счастья, здоровья, любви, благополучия и, конечно же, Божьей благодати.